Я дивлюсь на світлини бійців. Щирі посмішки в томлені очі. Сиві скрони та безліч рубців. А мій розум сприйняти не хоче. Це не сон, не синдром маячні. Це війна не в далекій країні, не в Іраку чи десь там Чечні, а в вишневій, моїй Україні. Саме зараз її вояки всю країну від зла захищають. Б'ються насмерть мої земляки. Кров'ю землю святу проливають, щоб країна війшла в майбуття. Сильна, вільна, без чвар та війни. Віддаються нецінні життя України найкращі сини.